Стояли попри кризу. Телевізійний завод «Електрон» завершив минулий рік, не зменшуючи обсягів виробництва. У 2009-му тут виготовили близько 60 тисяч телевізорів, із них 5 тисяч – рідкокристалічні. Поруч із заводом на вулиці Олени Степанівни почав працювати фірмовий магазин «Електрон». У ньому представлено найповніший модельний ряд львівських телевізорів – понад 30 моделей кінескопних та найсучасніших рідкокристалічних телеприймачів. Тут представлений весь модельний ряд, що випускається нашим заводом. І тому кожен покупець може знайти свій телевізор і підібрати на свій смак. На всі моделі «Електрон» дає фірмову гарантію на 3 роки, у той час як більшість іноземних марок мають лише однорічну гарантію. Ціни у фірмовому магазині теж вигідно відрізняються від супермаркетів електроніки. Ще один підсумок року для львівського виробника – телевізор «Електрон» став переможцем всеукраїнського конкурсу якості продукції та увійшов до 100 найкращих товарів України. А телевізійний завод за свою роботу отримав подяку Кабінету міністрів.